Браво! Давай, брызги шампанского! В тапках Адидасах, нет? Что там? Я-то ходи! Класс! Офигеть! Так, выходим из суду. Какого суду? Я из магазина. Виходимо, 40 раз бігали копії робити. Ну що, 20 лютого подали папери в суд. Тепер будемо чекати. Цікаво, чи 3 місяці, чи 2 тижні, чи скільки. Ой, Коль, покажи щастя, ти радий? Я? Я вже не розумію, що тут приїздили сьогодні. Ну все, начало положено, Коля. Ще можна відказатися. Але ніхто відказуватися не буде. Коротше, відео нам на майбутнє. Маю надію, що будемо скоро знімати відео, як ми йдемо в ЗАГС. Оля! Оля! Ну, вливнися хоч. Що вони вліють? Ну все, щасливі і закохані, чи як там? Да. Щасливі і одружені майже. Так, на вулиці яке? 6 марта, да? 6? Да. Чи 5? 6. 6 марта. Ідуть дві щасливі людини. А чого? Показуй! А в тебе? Да, от ще. А. Заховано. Ні, отак треба показувати. Да. Але нічого немає, тому що... Що? Які мені купили? Бо купили тільки Колі, а мені не купили, бо треба на розмір зменшити. Але до кінця тижня прийде. А ну, радість покажи. Що радість? А ну, я не бачу ці щасливі очі. Коротше, карту одібрали. Що, обручки купили? Ще один крок до того, до спільної родини. Цілуватися будемо? Ну що? Клас! Все. Ми думали, треба буде замовляти, а тут прийшли, сподобалося. Хоча взагалі щось інше планували. Коль, тебе нема тут. Ти тікаєшся? Я вже не втечу. Ну, короче, шо, каси даже розвалювати не осталося. На карточки ще. Короче. Є 3 писаки є. Щасливі закохані. Дальше ти должен співати. Треба, да, треба бухати, де завтра мені на роботу. Короче. Радості нема меж. Блін, прикольно було, якби, звісно, дві забрали. Ну, нічого. Це вже таке, лучше хай зменшать і... Бенді, окей. Все, пока. Є в шокі. А ну, Колі, покажи отак. О, ти такий солідний. А ну, покажи, привикай. Може, дома носить, поки ніхто не знає. Напевно. Ваня, ти хочеш... Що, не знімаєте? Дуже на все вирівняється. Все знімається, коханко. Так, вроді що те єсть. Вроді не нардури, не нарапилися. Та-дам! Так, дивимося пробу. Так. Ано. Проба є. Проба є. Елегантсько. Що ти знімаєш? Ой. Це розпаковка. Давай додому. Монтую відео, яке мусить бути пам'яттю на все життя. І розумію, що з того моменту, коли я почала знімати відео, я роблю так, знімаю певний там 2-3 дні, 4, неважливо, там тиждень,
Потім я чищу телефон. От, монтую я це відео, яке ви зараз дивитеся. І розумію, що, наприклад, у мене було ще 2 або 3 відео до цього відео, яке я благополучно, напевно, випадково видалила, не знаю. За всі відео, там, які ми ходили в суд, скільки раз, скільки нам це було просто, скільки ми раз пороги ті оббивали, постійно щось нам не хватало, постійно і нас визивав, постійно ми ходили, постійно питали, нам постійно там, не знаю, задержували щось. Ось після всіх цих днів, місяців нам приходить із суда лист. І там написано, що 4 травня нам із Колею на суд. Найбільше мені обідно, що це відео я вдалила. Там були наші емоції. Добре, там якісь пару походів не вистачає, що ми там в суді, окей. Ну, блін, я взагалі не знаю, як я його видалила. Я не знаю. У нас було там, напевно, пару відео, коли ми вийшли, коли нас там опитували в суді, і ми вийшли, я знімала, я знала, що я буду таке робити відео або для нас, або взагалі, я не знала там, як попри на Ютубі, але, ну, мені дуже обідно. Шкода. Знаю, я дуже засмутилася з цього поводу, що у нас немає відео. Ну, добре. Залишається це моє розмовне. Виходимо з суда. Який раз? Коли ми вже перестанемо ходити сюди? Я не знаю, чесно, коли це вже скінчиться. Це просто безкінечне коло. Коло приходів наших в суд. Десь ми щось дізнаємося. І десь щось треба ще. Нам ще не прийшло рішення, але ми не знали, що потребують оригінал, а не копію. І щоб, наприклад, віддали нам із суда оригінал переведеного свідоцтва про народження, треба писати заяву. Пишеш заяву, що я би хотіла туди-сюди. Вони то розглядають, і тільки через деякий час, невідомо через який, то присилають. Сижу я така в кухні. Дзвонок в домофон. Нам принесли письма. Розрішення суда! Нарешті! Коль! Розрішення! Я надіюся, що із свідоцтвом оригіналом. Скрестим пальчики. І так. Коля лінтяй, його, до речі, видно, не хоче вставати. Дві бумажки. Ну, ти моє меню, бе. Та йди розпаковуй. Давай, йди. Капець, скільки ми ждали. Ну, йди твою реакцію заснімемо. Ні. Капець, мандраж. Скільки ми цього ждали. Ще одна бумажка, курте, мать. Бляха, мене ж руки тут. Єсть акти уродзень. Бля. Дай мені моє письмо. Єсть акти уродзення, не зря ходив. Єсть оригінал взрот, єсть бумажка. Ну що? Дай чого. Так що сьогодні точно їдемо в Рим. Який він? Треба ще паспорта взяти. На-на-на, на-на, ой-є. Капець, правильно, що ми зробили, типу, що ці пішли, оригінали забрали, так? Капець. Просто радості немає в меж. Аж руки мандрож. Да. Ти рад? Капець. Скільки? Що ти так на ноги вся? Скільки?
Скільки місяців? Сьогодні який червень? Кінець лютого, березень, квітень, травень. 4 місяці. 4 і трошки, може не цілих 4. Капіть! Поки пан перебіг, я вже тут суєту понаводила. Добре, окей. Йдемо, потім розкажу. Тяжкий день. Тяжкий. Мало того, що я прийшла в Мрунгову, туди в цей ужин. Без Колі не можна було. Чекала Колю. Ми прийшли, вони кажуть, треба свідоцтво про народження українське. Добре, я давай, блін, полопотіла, побігла додому, прибігаю. Коротше, все узнали, там задати, все вже за ресторан позвонили. Ну коротше, прибігаю. А ми, коротше, батьки мої, як передавали свідоцтво про народження, бо я знаю, що моє свідоцтво трохи потріпане. Я говорю батькам, блін, заламінуйте, щоб нам було, щоб воно далі не тріпалося, бо це, ну, типу, все життя, коротше, з ним будь, що, ну, заламінуйте, в общем. Ми приносимо ці людині, не дуже добрі до нас. Вона говорить, заламіноване, не можу взяти, у нас не можна. Треба дзвонити, говорить, треба дзвонити в консулат. В консулаті Гданській або в Варшаві просити, щоб вислали нам оригінали свідоцтва про народження Коліни і мої, потім ті оригінали перевести на польську мову. На польську, да? Так? На польську мову. Коротше, перевести свідоцтво коштує, щоб ви розуміли, 300 злотих. Два свідоцтва. Ну я їй про це говорю, вона все рівно ні. Я вже така зла, я говорю, типу, може я зніму цей ламінат? Вона каже, що, типу, якщо ти знімеш ламінат і не пошкодиш, типу, ти свідоцтва, все буде окей, то я візьму, я прийму. Ну, типу, в ламінаті ні. Я вже така зла. Вийшла, коротше, ми пішли попитати в друкарню, може то в друкарні витягують. Я не скажу, що ця Мрунгова неприємна, вона нормальна. Ну, вона максимально була налаштована на те, щоб не йти нам на зустріч. Ніяк. Я вже говорю, давайте ми вам зоставимо, ви нам назначите дату, ми зоставимо ці свідоцтва, ми позвонимо в консулат, ми візьмемо ті свідоцтва, ну, в общем, потім замінимо документи якось, чи підложимо до тих документів ці документи. Ні і все. Ні. Я вже, коротше, їй і так, і то. Вона говорить ні. Я вже шукаю якісь лазейки, щоб ще щось. Ні. Ну, блін, думаю, я вже зла вийшла звідти. Ну, як я, ми, бо Коля, напевно, теж просто я така емоційна, Коля все, напевно, в собі тримає. Коля, ти що скажеш? Їдемо, знаю, потім скажу. Просто я така емоційна, я вже з тою жінкою там в тому. І так, і сяк. Ну, коротше, просто. Такі нерви, але сьогодні таке щастя, просто скільки ми цього чекали, і тут знову якась перешкода. Я дуже розстроїлася. Як ви зрозуміли з відео, якою ми знімали, Коліне свідоцтво змогли витягнути звідти, а моє ні. Бо моє свідоцтво дуже старе і... Коли починаєш, коротше, знімати цей папір, і з-за того, що старий папір, папір просто роздвоюється на дві частини, все. А Коліне свідоцтво з 2012 року, то взагалі ідеально. Взагалі знялося без проблем. В консулат я дозвонитися не можу. Так? Можливо, вже пізно просто. Скільки чекати те свідоцтво, я не знаю. Ну, весілля в липні не буде. Алло. Алло. Привіт. Ти зайнятий? Приїжджаємо в Пішівку. Поняла. Коля казав, ви все залатували. Поняла. Все зробили, Коля казав, так? Да? Так, уже виїхало? Так, я якраз у Київ приїхала, машина по пошту. О,
там вообще бомба, спасибо. Я не думаю, ну ты решаешь там вопросы за один день. Поняла, дякую, мені дуже приємно, що все порішалося, спасибо. Та нема вопросів, не тільки й одне, і не тільки морозиво. Поняла, дякую, па. Ну... Поняла. Ну дай Боже, щоб так всю все життя було. Поняла. Правильно. Хорошо, пап, дякую. Дякую, що порішали там, посуетилися. Добре, хорошо, все тоді, пока. 16 червня. Я не знаю, чи з минулого відео ви зрозуміли чи ні, що тато мій робив мені свідоцтво нове про народження в Україні. Дуже велике взагалі, я не знаю, в мене немає слів просто, наскільки моя родина топова, наскільки батьки і брат Сеня, ну коротше, всі типу, ну... Це так мило. Всі, коротше, стараються, не знаю, допомогти все. Тато за один день зробив мені свідоцтво про народження і вислав його новою поштою сюди, в один і той самий день. І ось уже, це він зробив вівторок, сьогодні п'ятниця, 16-те, тобі ж він зробив 13-го числа, а сьогодні, коротше, 16-те, і воно вже прийшло до Сені в Гданськ, і Сеня його забрав. От, і зараз він вийшла мені його, ну і все, з понеділка, я надіюся, що воно в понеділок максимум до нас прийде, і я занесу його, щоб мені перевели його на польську мову, і воно нам прийде, і тільки тоді, дай Боже, назначать дату, щоб розписатися. Наскільки це тема із батьками, наскільки така мила, всі так стараються допомогти, не знаю, це дуже приємно, дуже. Хотіла з вами цим поділитися, що, блін, щоб розписатися в Польщі, треба знати дуже багато, але, щоб не попадати в такі ситуації, в які попали ми. Але треба себе утішати, і могло бути набагато гірше. Ну нічого, почекаємо, дасть все хорошо і буде дата, на яку ми хочемо. Їдемо з Ольштина, ну за Ольштина, вірніше. Прийшло нам сьогодні свідоцтво із Гданська, Сеня пересилав. З України йшло, папа вислав вівторок, прийшло п'ятницю, Сеня вислав у суботу, прийшло аж вівторок. Чи через знайому знайшла переводчика, який все зможе зробити за один день. І це було від нас час 20 їхати на машині. А у нас, як по місті ми переводили, то це б, ну, взагалі кажуть, ці 10 робочих днів, але десь 4-5 робочих днів це займає. Це дуже багато. І ми завтра взяли вихідний і надіємося, що все буде хорошо і в нас все приймуть. От. Летимо додому і вириваємося в завтрашній день. 22 червня. Летимо з надією, що все буде окей. Такий сьогодні у мене романтико-лук. Нервуєшся? Ні. Є, да. Все рівно таке трішки в... Я не знаю, чому. Так все, скільки ми постійно щось нам бракує, постійно...
постійно якогось документа не хватає, постійно десь щось вилазить, що мені вже не здається, що це нереально, щоб все було ок, і дата, яку ми хочемо, і все. Ти віриш в це? Я не бачу. Дивлюся, ясно. Ну, я різна. Ні, ну я надіюся, та жінка не залупиться за твоє там свідоцтво чи щось, не знаю. Зараз подивимося, що буде. Ох. Серце, думаю, зараз випригне. Я не знаю, чого це так тяжко. Не знаю. Коль. Що? Що за похід надо? Капець, я не вірю. Ти віриш? Ну що? Що? Все зараз щасливі. Що, піздець, півтора місяця і нема коліна. Гіни, бля. Я взагалі, ти віриш, що нам вже вдалося? Ні. Я, до речі, сьогодні 22 число, а ми, де є щось тернисте? А ми подавали документи 20 лютого. Ти скільки місяців? 5 місяців. 5 місяців ми чекали цього, щоб нас розписали. Ми всі знали, що там 2 місяці. Ні, ну не 2, можливо 3. Ну, напевно, на 2 місяці скоріше. Скільки ми помилок зробили з тим, це просто. Скільки навчили. Ну, значить, як робити. Ну. Коротше, щасливі, нарешті ми знаємо, що дата наша. От я буду бухати її, я кричу. Дата наша 5 серпня на 13:30. Ну, після хайки якраз, я.